рак молочної залози – це злоякісна пухлина залозистої тканини молочної залози. Це одна з найчастіших форм раку, які взагалі трапляються. У жінок віком від 13 до 90 років – це 99,4 на 100 тисяч населення. Тобто це дуже великі цифри. І взагалі це друге за частотою після раку легень онкологічне захворювання у популяції взагалі, тобто враховуючи і чоловіче населення також. Кількість випадків раку молочної залози дуже сильно підвищилася з 1970 року. І це пояснюється тим, що дуже сильно змінився спосіб життя у розвинених країнах. Тобто це зменшення кількості дітей в сім'ях і скорочення часу грудного вигодовування. Оскільки молочна залоза у чоловіків і у жінок складається з однакових тканин, то іноді таке захворювання трапляється і у чоловіків також. Однак це менше 1% від загальної кількості захворювань. Причинами і факторами ризику такого захворювання дуже часто є генетичні мутації. Це 10%. Але дуже часто також це захворювання виникає і випадково. Тобто, не зважаючи ані на генетичну схильність, ані на мутацію в генах, тобто просто випадково. Існують фактори ризику, на які ми можемо впливати і які не піддаються впливу. До тих, що не піддаються нашому впливу, відносяться, звичайно, жіноча стать, бо жінки хворіють частіше. Відноситься вік, бо 90% захворювань трапляється в віці більше 40 років. Також це генетична схильність, це доброякісні передракові захворювання молочної залози, опромінення грудної клітини в анамнезі, рак молочної залози в анамнезі і таке, як ранній початок менструації у віці до 12 років або пізня менопауза в віці більше 55 років. Факторами ризику, на які ми можемо впливати, це відсутність вагітностей, це переривання вагітностей штучне, це відмова від грудного вигодовування, зловживання алкоголем, курінням, тривалий прийом гормональних контрацептивів, недостатня фізична активність, ожиріння – це ті фактори ризику, які можуть спровокувати, ну і на які ми можемо вплинути, на щастя. Симптомами захворювання дуже часто є ущільнення в молочній залозі, наявність пухлиноподібного утворення, зміна шкіри, тобто це може бути почервоніння шкіри, лущення. Шкіра може нагадувати апельсинову кірку, зміни ареоли та соска, може бути виділення із сосків, як кров'янисті, так і сукровичні. Кожна жінка всі ці симптоми може виявити і сама. Для цього вона, починаючи вже з 20-річного віку, щомісяця з 7 по 14 день менструального циклу має проводити самообстеження. Самообстеження проводиться перед дзеркалом. Жінка спочатку руки тримає на поясі, потім закладає їх за голову. При цьому вона оцінює симетричність молочних залоз, їх форму, зміну контурів шкіри, наявність почервоніння, якісь епідермальні нашарування. Потім злегка стискує кожен сосок. І якщо там є якісь виділення, то оцінює їх колір. Також проводить дослідження лежачі і пальпує молочну залозу спочатку круговими рухами, потім горизонтальними, вертикальними і радіарними, для того, щоб оцінити, чи є ущільнення в молочній залозі, чи є якісь пухлиноподібні утворення, болючість можлива якась. І все це порівнюється з іншою молочною залозою. Якщо жінка у себе виявляє будь-який симптом, або на прийомі в сімейного лікаря лікар виявляє підозру на якесь пухлиноподібне утворення, то в залежності від віку жінка направляється на подальше дообстеження. У віці до 35 років це ультразвукове дослідження молочних залоз. Для жінок, які мають генетичну схильність,
до раку молочної залози, або ж сімейний анамнез якийсь обтяжений. У віці 35 і більше років один раз на 1-2 роки проводиться скринінгове мамографічне обстеження. Жінки віком від 35 до 40 років також одноразово проводять мамографію для того, щоб оцінити структуру тканин молочної залози. Для жінок віком 40-49 років мамографія рекомендується в залежності від показань. І для жінок віком 50-69 років мамографія є обов'язковим скринінговим дослідженням, яке проводиться один раз на 2 роки. Ну і враховуються при цьому результати попередніх обстежень. Велику роль у своєчасній діагностиці раку молочної залози відіграють саме сімейні лікарі, які повинні залучати якомога більше населення, особливо віком від 50 до 69 років, до скринінгового мамографічного обстеження, навіть які не мають факторів ризику, не мають генетичної схильності. Бо для цих жінок саме вік є їх найбільшим фактором ризику на захворювання. Тому хочу зауважити, що в Смілі працює Центр здоров'я жінки, в який можна записуватися в електронну чергу за направленням сімейного лікаря на проведення мамографії. Записатися ви можете за номером телефону 093-565-2752 і пройти обстеження. Всі пацієнтки, які отримали результати досліджень з підозрою на якесь онкологічне захворювання, мають впродовж тижня бути консультовані онкологом поліклініки. І впродовж тижня, якщо їм попередній діагноз встановлено, вони також направляються до спеціалізованої онкологічної установи. В плані профілактики раку молочної залози ми вже говорили, що є фактори ризику, на які ми можемо впливати. Тобто це здоровий спосіб життя, в першу чергу. Це відмова від паління, відмова від алкоголю, це збалансована дієта, підтримання нормальної ваги тіла, також заняття спортом і фізкультурою. Але слід розуміти, що профілактика не є таким гарантійним талоном відсутності раку. Це є лише способом знизити ризик на захворювання. Є цікавий факт щодо профілактики раку взагалі не тільки молочної залози. З 1995 року Всесвітнім фондом дослідження раку було встановлено, що овочі сімейства капустяні містять біологічно активні речовини, які мають найбільшу антиканцерогенну, антипроліферативну і антимутагенну активність. І для здорового способу життя вони є найбільш рекомендованою рослинною групою. Тому хочу я звернутися до всього жіночого населення з проханням не нехтувати своїм здоров'ям, вчасно звертатися за медичною допомогою, вчасно звертати увагу на зміни в своєму організмі і бути уважними до себе. Тому я, як сімейний лікар, також запрошую вас на заключення декларації зі мною. Мене звуть Чумак Алла Іванівна. Мій номер телефону 098-76-99-814. Дякую, будьте здорові!